Наші кордони вкаже пісня за підтримки Міністерства культури України, координатор творчого проєкту, відомий режисер, заслужений діяч мистецтв України Сергій Архипчук. Любі бійці, можливо, я хочу до вас звернутися з таким проханням. Якщо вам не важко, ви можете підходити, сідати на лавочки поближче до нас і слухати нас. Бо ми хочемо вас підтримати, підтримати ваш бойовий дух, розрадити вас і подарувати цей невеличкий концерт. Кращих із кращих своїх синів Україна покликала в цей тривожний для неї час, щоб захистити мир і спокій в державі, захистити свої кордони, захистити кожного із нас, бо ми великий народ і єдина, незалежна, суверена держава. Майстри мистецтв і творчі колективи Волинської обласної філармонії міста Луцька не стоять осторонь цих буремних подій. Ми розумом і серцем разом з вами. Ми вболіваємо за вас. Ми молимось за вас. Ми віримо в вас. Бо ви наша гордість. Ви гордість нашої держави. А розпочав нашу концертну програму найкращий колектив Волинської обласної філармонії, академічний камерний оркестр «Кантабіле», художній керівник, народний артист України Товій Рівець. А зараз, любі бійці, я хочу для вас зачитати лист. Любі наші бійці, я рада, що ви живі, але не рада, що ви там, де є. Сподіваюсь, тимчасово і скоро все буде гаразд і у вас, і в Україні загалом. Хочеться написати щось хороше і тепле, щоб одразу на душі стало краще і легше. Але не завжди виходить підібрати потрібні слова. Особливо, коли не бачиш співрозмовника. Ми вже багато місяців регулярно перевіряємо новини, звикли до цього, і якщо немає доступу до інформації, ще більше нервуєшся. Хочеться знати, що ніхто з наших не постраждав, або хоча б всі живі. У всіх сьогоднішніх подіях є значний плюс. Ми побачили, хто поряд з нами, хто здатен чимось пожертвувати, а хто просто відмахується від реальності чи дискутує з сусідами на політичні та навколо політичні теми. Ми стали мудрішими та ближчими. Якось так.
боляче, що дуже багато жертв на шляху до цього. Кожне життя кожного з наших бійців цінне, незалежно від віку, професії, сімейного стану та всього іншого. Цінуємо кожного з вас, молимось за вас і дуже хочемо, щоб як можна скоріше був мир. Дякую від себе і від багатьох прекрасних людей, які оточують нас з вами. Багато з них намагається щось зробити, щоб ви знали, що про вас тут дбають та пам'ятають. Хтось здає кров, хтось відправляє продукти чи гроші. Це все дуже мало в порівнянні з вашою присутністю у тих небезпечних для життя та здоров'я місцях. Але, сподіваюсь, ви відчуваєте, що ми з вами. З любов'ю та надією на краще, Оксана. Любі мої, прозвучала мелодія українського композитора Мирослава Скорика. Сьогодні також до вас завітав гість із Києва, лауреат численних відзнак і дипломів, письменник-публіцист, дослідник творчості Івана Багряного Олександр Шугай. Дорогі воїни, дорогі медичні працівники, я знаю, що правда про війну, правду про війну знають у госпіталях, не в штабах, не на генеральських нарадах, а саме в госпіталях. Мій дядько, учасник Другої світової війни, він медичний працівник, фельдшер військовий, брав участь у штурмі Берліна. Він мені ще школяреві розповідав, як з поля бою виносив поранених, як не встигав міняти обмундирування, просячене кров'ю. Тоді, знаєте, була імперія ця совєтська, страшна імперія. Тоді був такий лозунг між генералів: «Спичек не жалеть!» А спичками називали солдатів совєтських. Це правда. Я не хочу, щоб ви були спичками, і вас не називають спичками. Ви захисники України. І за це вам слава і честь. Війни не хоче ніхто. Спитайте в будь-якій країні, будь-якого народу. Народи не хочуть війни. Війни хочуть, пробачте, ідіоти, такі як Путін, такі як Гітлер, як Сталін покійні. Я пам'ятаю, як з матір'ю сидів у погребі, як гітлерівці відступали, як нищили все на своєму шляху, підривали наші будівлі, наші трактори. Цю нечисть ми викинули з України.
Хто ж знав, що буде і третя світова війна? А її розпочав Путін зі своєю московською ордою. Бо йому, бачиш, мало території, з якою він не може впоратись. Йому потрібна війна. Ми ведемо справедливу війну. Ви захищали свою землю. І ми були в артилеристів, у льотчиків, у воїнів інших спеціальностей. Вони розповідали нам, як вони воювали, як вони втрачали своїх друзів. І вони обіцяли, що вони знову повернуться і знову будуть воювати з ворогом. Важко говорити про це, але треба. Я прочитаю вам вірш, який написав на початку війни, коли ворог вдерся в нашу Україну і коли було анексовано Крим. Вірш був до ветеранів Другої світової війни. Не впавши в боях на коліна, чи знали скривавлені ви, що прийде біда не з Берліна, удару чекати з Москви? Чи снилося вам на розпутті страшної тієї війни, що візьме у Гітлера Путін пощерблений меч сатани? Чи відали в день перемоги, що кривдам немає кінця? Війни світової тривоги постукають знову в серця. Чи знали про це, чи не знали? Заради нащадків гуртом ставаймо супроти навали живим непохитним щитом. Я прочитаю вам ще один вірш про бджолу. Чому про бджолу, ви зрозумієте з цього вірша. Бо ви захисники рідної землі, ви оборонці. Неволю відчуває і людина на біологічному рівні. Неволю відчуває і тварина. Неволю відчуває і комаха. Все живе. І все живе хоче свободи. Не хоче, щоб його знищували. Ось про це вірш. Бджола. Золотої днини біля школи, де стежина мальвами цвіла, у стаканчику з-під кока-коли билася ув'язнена бджола. Як ліхтар стаканчик на парканчик, вгору денцем виходу нема. Ніби скло пластмасовий стаканчик, хоч прозора все-таки тюрма. Хто ж тебе вневолив, трудівнице, замість квітки на стовпі в ганьбі? Чей крапнуло трути плем'янице чуженецьких пахощів тобі? У нектарах рідні видноколи полетіла б ти, якби могла. У стаканчику з-під кока-коли билася ув'язнена бджола. Вже тієї бджоли давно немає. Чути інших чарівний мотив. Але бранка душу зігріває тим, що я з тюрми її звільнив. Ще один вірш прочитаю. Хто такий Кличко? Ви знаєте, правда? Це наша гордість. Його знають мільйони, українця цього славного. І хто такий Путін? Знають цього негідника, цього ліліпута, який марив всесвітнім завоюванням. Кличко проти Путіна.
наш Кличко, це знає всяк, б'ється лівою, ще й як. Хоч і права теж міцна, лупить, як снаряд вона. Вчора на передовій проти Путіна йшов бій. Кажуть, Путін каратист, а насправді кагебіст. Битись чесно не схотів, Білу гвардію привів. Біла гвардія камази вщерть московської зарази. Біла гвардія вбивати і Україну грабувати. Кинув Путіну Кличко: «Ей, кульгавенький Крячко, ти у чесному бою силу випробуй бою. Не хитруй, кремлівське чмо, я зроблю тобі клеймо». Став Кличко до бою. Глянь, де ж той Путін карлик, тать? Тать – це давнє українське слово, це злодій означає. А його ні там, ні тут. Забоявся ліліпут. Як там на передовій проти Путіна йшов бій, не розкаже вам ніхто краще, ніж бійці АТО. Я низько вклоняюся їм. Дякую. Зараз, дорогі наші бійці, для вас прозвучить українська народна пісня «Стоїть явір над водою» у виконанні вокального квартету «Автограф» Волинської обласної філармонії. Стоїть явір над водою, над водою воду похилися.
Серця прозвучить українська народна пісня «Карі очі, чорні брови». Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи, у вісні я вас побачу, ви смієтесь, а я плачу. Чорні брови, то чарівний дар любові, то найкращий чар кохання і надії сподівання. Ви мої одинокі, як же я люблю вас, мої очі, очі.
Любі наші, я просто до вас по-іншому не можу звертатися кожного разу, того, що ви дійсно для нас любі, милі, просто неповторні. Не знаю, як виразити свої емоції, свої почуття до вас, як виразити свою думку, повагу до вас. Знаєте, що ви в нас найкращі. Знаєте, що, кажуть, є Бог на небі, і ми за вас молимося і віримо, що все буде добре. А зараз я хочу запросити гостя з Хмельницького монотеатру «Кут», володаря гран-прі чисельних театральних фестивалів, заслуженого артиста України Володимира Смотрителя. Слава Україні! Приємно чути таку відповідь, тому що з кожною хвилиною саме ось така відповідь лунає по всій Україні все голосніше і сильніше, впевненіше і впевненіше. І Путін, який розпочав паскудну, брехливу, жорстоку війну, він напоровся на справжніх, дійсно, героїв. Це люди, які несуть спадковість героїзму ще з далеких часів. Ніколи Україна не була рабом ні під ким. І тому, я думаю, прийде час, все стане на своє місце. Я от не є професійний музикант, співак, я є, як ви чули, актор. Актор унікального театру, який демонструє своє драматичне мономистецтво за кордоном. Але сьогодні поряд зі своїми музикантами, вокалістами, поетами, для того, щоб стати в ряд тих, хто хоч якоюсь частинкою може долучитися до нашої перемоги. І зараз я хотів би вперше нашого туру запропонувати, враховуючи те, де я знаходжуся, запропонувати декілька саме ліричних українських пісень. Тому що, як не дивно, але лірика в ті чи інші моменти може лікувати душу. Це саме головне, що є у людини. А вже осінь, а вже осінь, вже каштани волі просять, літо бабине їх кличе в синє мариво. А вони летять додому, а вони шукають долю на землі, а не у небі, попід хмарами. Де ти, серце, ходиш досі, заглядає в хату осінь, теплі дні давно за обрієм розтанули. Я без пари ночі марю, бачу тільки очі карі, осінь править, що не карі, а каштанові. Музико лунає, аж за небо край, це така пора надійшла. Аж за небо край, музико лунає, сіронька небесна я зійшла. Сіє осінь, срібний росий, студить осінь ноги босі, груші яблука розносить повним кошиком. А ще осінь, заплітає квіти в коси, і доріжку до весілля миє дощиком. Боюсь дощу і зливи, як на крилах мчу щасливий, до нієї, о, нієї, і шатами. На рушник стає, мов у парі, сяють жаром очі карі, осінь править, що не карі, а каштанові. Музико лунає,
бронька небесная, що ж. Звичайно ж, щоб підняти вам трішки дух і переконати вас у тому, що життя – красива дуже річ. Є така навіть думка, що людська душа народжена у чотирьох симфоніях. І ніхто ще не зумів зупинити ні весну, ні літо, ні осінь, ні зиму. Точно так, як рух українців до перемоги. Тобто пісня так і називається «Як не буде, а буде». Перегойдує вітер жовте листя в саду, від спекотного літа я то осені йду. Відпалали зірниці і на долю мені материнська криниця наспівала пісні. Материнська криниця наспівала пісні. Як не буде, а буде, хай би що не було, і радітимуть люди, буде сміх і тепло. Будуть зими і весни, паляниці і сіль, золоті перевесла вересневих весін. Чую гомони віщі, то вмиває роса, золоті городища і святі небеса. Під цілющим цвічатом я себе відпущу, взори падли естопаду у відлуння дощу. Взори падли естопаду у відлуння дощу. Як не буде, а буде, хай би що не було, і радітимуть люди, буде сміх і тепло. Будуть зими і весни, паляниці і сіль, золоті перевесла вересневих весіль. І рідня, і родина, і щаслива сім'я, то моя Україна, то молитва твоя. Йду на зорі рахманні із небес навстої, в молодому тумані передзвонює дзвін. В молодому тумані передзвонює дзвін. Як не буде, а буде, хай би що не було, і радіти будь люди, буде сміх і тепло. Будуть зими і весни, паляниці і сіль, золоті перевесла вересневих весіль. Я бажаю вам в першу чергу впевненості в своїх власних силах і в нашу підтримку. Слава Україні! Заслужений артист України Володимир Смотритель. Карл Дженкінсон. Час великих змін. Я бачу, тільки я не встиг зловити. Я не сидів на радіо.